4 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. За грати на 14 років – розплата за вбивство. Потрібні берегоукріплення, як захиститись від підтоплень. Перший авіарейс – з Ужгорода до Києва без зупинок. Результати роботи профспілки звітують. Медичне ралі – змагання бригад екстреної допомоги. Брата та сестру, які жорстоко вбили свою матір, Хуський суд посадив на 14 років. У прокуратурі Закарпаття розповідають, на момент злочину брату було 18, а його молодшій сестрі – всього 15 років. Вбивство вони спланували заздалегідь. Більше розкажуть мої колеги. На момент скоєння злочину дівчинці було всього 15, а хлопцю тільки виповнилося 18 років. Дочекавшись, поки засне матір, вони пройшли до її спальної кімнати, переконавши, що вона спить, вони нанесли їй серію ударів ножем та качалкою. Отримані рани виявилися смертельними. Не зупинившись на цьому, вони закутали тіло матері в простирадло в ковдру, винесли його на околицю міста Хуст, де викинули на березі річки. Мотивом для вбивства матері – став злочин, який скоїла донька померлої. Крадіжка, яку скоїла сестра, власне, дочка цієї вбитої у 2016 році, мати хотіла звернутися до правоохоронців, аби повідомити про даний злочин. Зникнення 42-річної дружини помітив чоловік, і саме тоді він звернувся до поліції. Як розповіли правоохоронці, горе діти планували позбутися і батька. Він із родичами шукав дружину, не міг знайти, в зв'язку з чим виникла необхідність допомоги працівників поліції. При огляді приміщення за участі батька у кімнаті, де безпосередньо відпочивала жінка, було виявлено плями бурого кольору. У те, що саме діти погубили рідну матір, навіть сусіди не могли повірити. Тих дітей ми бачили з пелюшок. Допомагали їй, як їй допомагали, морально допомагали, радили. Ми ніколи не були з тими особисто дітьми, бачили в колясочках, потім як вони в садочку були, як вони пішли до школи, як вони були підлітками. Я можу про цих дітей, двох дітей, тільки добре сказати. Нормальна родина, нормальна сім'я. Я кажу, бо я не можу доспатися, я вже 4 сутки не спала від цього всього. Угу. В такому шоці, що в шоці. Позитивну характеристику вбивцям давали і в школі. Школу вона відвідувала, якщо були пропуски, то всі були узгоджені з батьками. Класний керівник завчасно повідомляла. Навчалася посередньо, приймала активну участь, захищала честь школи саме в спортивних змаганнях, неодноразово. Так само він в учнівському самоврядуванні приймав участь, оскільки допомагав і в озвученні різних масових заходів. Сам з батьком ремонтував апаратуру по можливості. Як кажуть у прокуратурі, окрім позбавлення волі, діти повинні сплатити батьку кошти. Вирок ще не набув законної сили, тому засуджені ще можуть його оскаржити в апеляційному суді. На Тячівщині у Нижній Апші під час сімейної сварки чоловік вдарив ножем дружину. Чоловік у кухні розпочав сварку, в ході якої наніс їй ножові поранення. В результаті чого жінку доправлено до Тячівської райлікарні з попереднім діагнозом – проникаюче ножове поранення грудної та черевної порожнини з ушкодженням серця, діафрагми та правої легені. Різана рана лівої кістки. Вживаються заходи щодо встановлення місця знаходження чоловіка. Влетів у бетонну опору та перекинувся. На Бергівщині сталася чергова ДТП з потерпілими. За інформацією правоохоронців, водій автомобілю ВАЗ-2105 не впорався з керуванням та вилетів у бетонну опору. В автомобілі знаходилися батько та син з перехрестя Вонградівського району. У хлопця підозрений перелом коліна, от батько зазнав більших травм. У нього черепно-мозкова травма та підозрена поламану ногу у декількох місцях. Щоб дістати водія з авто, залучалася бригада рятувальників з Берегова. Вони оперативно дістали чоловіка з авто і передали медикам. Наразі розпочалась перевірка за фактом ДТП. 63-річний угорець намагався провести 450 пачок цигарок через КПП «Дякове». Чоловік прибув у пункт пропуску близько 10-ї години вечора автомобіля марки «Пежо» 2001 року випуску. Конструктивні порожнини в обох порогах автівки були повністю запаковані тютюновими виробами. Аби дістати контрабандне куриво, довелося демонтувати задні колеса. Всього було виявлено 450 пачок безакцизних цигарок, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону.
Цигарки встановленим порядком вилучили також іноземець, позбувся і свого авто, сума оцінки якого наразі встановлюється. На Рахівщині, в селищі Кобилецька Поляна, тривають інженерні роботи по розчистці русла та укріпленню берегів. Проводяться вони за рахунок спонсорської допомоги приватного підприємства. Що зараз відбувається на берегах Шопурки, дивіться у матеріалі Станіслава Шуха. Річка подвинулася приблизно 40-50 метрів у ту сторону. І ми проводимо відповідну регуляцію, щоб зближити сюди, щоб не дати можливість далі руйнувати той берег і там житлові будинки. Виконанням робіт займається товариство «Вест-Ост-Інвест». Директор підприємства Іван Максим'юк каже, з проханням допомогти до нього звернулася селищна рада. Всі роботи проводились за рахунок спонсорських коштів. Але найближчим часом вони можуть бути зупинені через загрози підпалу техніки. Закінчуємо цей об'єкт і в дальнішому продовжувати ми не будемо, тому що є погрози, вони фіксуються. Мною було звернено до правоохоронних органів, щоб запобігти цьому підпалу нашої техніки. І ми залишок цієї роботи приблизно 200 метрів, ми це виконаємо. В селищній раді наголошують на необхідності укріплення берегів і регулювання русла ріки. Кажуть, що під час паводків це може врятувати навколишні землі від катастрофічних наслідків. Наша річка несе загрозу, тому що її течія дуже струмка, несе каміння, пні, гілки і руйнує все, що опиняється на її шляху. За 5 хвилин вона може зруйнувати до пів гектара угідь. То ще один раз не зробити регуляцію своєчасну, ще одного разу, як прийде велика вода, така як було у 2001 році, я думаю, що там повороту не буде, ріка випрямить на території Бичкова, все знесе. До того допустити неможливо. Щодо місцевих жителів, то вони зацікавлені в укріпленні берегів, адже на кількох ділянках річка вже добралась до дороги і зруйнувала частину асфальтного покриття. Дуже опасна, сильна ділянка тут, як ідеш, і праси, і шоферики не пускають тут, і не стають, і обходишся сюди, туди, що можеш у цвіток кинути і туди. Помеха один одному дуже велика. Вночі в туман? Ну, проблеми, дуже проблематична ця дорога, дуже. Зробити її взагалі було високо. Ситуація з руйнуванням берегів та автошляху до селища Кобилецька Поляна не нова. Паводки виникають тут часто і вже неодноразово шкодили транспортній інфраструктурі. У 2010 році, у листопаді місяці, був значний паводок. В селищі було зруйновано багато об'єктів, а саме по вулиці Квасний було десь приблизно 100 метрів забрано автомобільної дороги. І ця проблема з того часу так і не вирішилася. Будучи селищним головою, неодноразово звертався у районну адміністрацію, обласну адміністрацію для надання допомоги по регуляції русла річки. До слова, заходи щодо регулювання русла річки планують зупинити самі виконавці робіт. Тим часом мальовниче гірське селище потребує вирішення нагальних питань уже сьогодні. З'явились офіційні ціни на маршрути потягу Мукачево-Кошице. Ціна на потяг становитиме 7,5 євро. Передбачено й пільговий квиток. Приміром, дитина до 16 років проїде по цьому сполученню за півціни. Також можна буде прокласти маршрут з Братислави до Києва і придбати собі один квиток, який об'єднає декілька поїздів, включаючи і потяг Кошице-Мукачево. Потяг виходить на маршрут з 9 червня. Нагадаємо, курсуватиме він два рази на день – з Кошице о 9.10 та 12.00, а з Мукачева – у 14.54 та 18.20. Перший пішов – авіарейс з сполученням Ужгород-Київ, який стартував 3 червня. О 7 ранку з обласного центру вдало приземлився за півтори години в аеропорту столиці України. На борту літака летіло всього 6 пасажирів, серед яких і наша знімальна група. Тож, як пройшов політ, дивіться у сюжеті. Понеділок, середа, п'ятниця, виліт о 7 ранку з міжнародного аеропорта Ужгород і о 19.00 повернення з Києва. Нарешті стратегічно та соціально важливий рейс Ужгород-Київ запустили у зручний час. Відтак, за півтори години можна дістатися з Ужгорода до столиці України. Перші пасажири вже пройшли реєстрацію та очікувані посадки на літак. Сучасний світ неможливий без авіаперевезень. І авіасполучення на голову вище, ніж інший вид транспорту при дальних відстанях. Відстань від Києва 800 кілометрів. Як би це нікому
не вважалося, але не завжди треба витрачати 13-14 годин на рух потягом або 8-9 годин рух автомобілем. Мені дуже удобно з Венгрії приїжджати сюди, так сказати, в Ужгород. І з Ужгорода літати на Київ, тому що у нас з Венгрії дуже тяжело добиратися до Києва. Приїхала десь 75 євро. Це вже з багажом. Я вважаю, що це нормальна ціна. На борту літака 6 пасажирів, яким під час польоту пропонували воду, каву, чай, печиво та цукерки. Супер, супер, да. Дуже добре, да. Комфортно, спасибо, все дуже добре. За півтори години Як-40 вдало приземлився в аеропорту Жуляни в столиці України. Назад же поверталися у 12-х о 18:30. Я вже довго сліджу за цією епопеєю, яка вже продовжується скільки? 2 роки, 3 роки. І я слідкував за цією інформацією. Ми прилетіли з Праги і пересіли на цей рейс і їдемо додому. Я думаю, що цей аеропорт Ужгород на цьому не зупиниться, що будуть не тільки внутрішні рейси, а й міжнародні. Я дуже щаслива, що нарешті знову відновився цей рейс, тому що дуже складно було добиратися до Ужгорода або поїздом дуже довго, або машиною. Це дуже незручно. І зараз знову ми маємо цю можливість. Шукав якісь авіаквітки до Ужгороду і знайшов випадково, що відновився рейс до Ужгорода. Дуже зручно сів. Комфортно долетів, попрацював, повернувся назад. Це те, чого потребує Україна, бо шляхів немає. Досить прийнятна ціна для такого прильоту туди-назад. Тому, в принципі, для розвитку держави, економіки і руху бізнесу вперед – це дуже правильна справа, і такі рейси потрібно розвивати. Ціна квитка в одну сторону варіюється від майже 2 тисяч до 3 тисяч гривень, залежно від часу придбання. Чим раніше, тим дешевше. Найдорожчий у день виліту. Обслуговує рейс екіпаж із 6 чоловік. Це 3 пілота, бортінженер, технік та бортпровідниця. 26 посадочних місць, оптимальний. Скорость 510 крейсерська у нього, потолок 7500, комфортний, тихий. Каждое утро проверяется самолет, все системы, все безопасно. Это один из безопасных самолетов и надежный, то, что эксплуатируется. Я вот на нем летаю уже 40 лет. 70% завантаженості, тоді рейс вважається рентабельним. За меншої кількості пасажирів компанії «Моторсіч» з обласного бюджету компенсовуватимуть витрати. На Закарпатті працюватимуть спільні мобільні групи патрульних та представників Укртрансбезпеки. Упродовж місяця мобільні групи здійснюватимуть на території обслуговування посилений контроль за дотриманням норм перевезення водіями транспортних засобів великовагових, великогабаритних та небезпечних вантажів. Про це повідомляє патрульна поліція Закарпатської області. З цього приводу відбулася нарада керівництва УПП «Закарпаття» з керівництвом обласного управління Укртрансбезпеки. На зустрічі сторони напрацювали механізм спільної роботи щодо забезпечення безпеки дорожнього руху на дорогах області. Робота мобільних груп триватиме до 30 червня. Через КПП «Ужгород» намагались провести вантажівку з лівим ВІН-кодом. Прикордонники кажуть, на пункт пропуску зі Словаччиною прибув вантажний автомобіль марки «Івеко» з напівпричепом. Під час перевірки прикордонники помітили, що номер кузова зашпакльовано та зафарбовано сторонньою речовиною. Після зняття шпакльовки виявилося, що номер кузова причепа не співпадає з указаним в свідоцтві про його реєстрацію. Вантажівку разом з причепом затримали в установленому порядку до прибуття експерта. Також на березі річки Тиса, якою проходить українсько-румунський кордон, прикордонний наряд відділу «Ділове» Мукачівського загону припинив спробу здійснення протиправної діяльності. Вранці військовослужбовці помітили групу невідомих осіб з пакунками, які прямували у бік кордону з Румунією. Побачивши наближення правоохоронців, контрабандисти покинули свої ноші та вдались до втечі, ігноруючи вимоги охоронців кордону. Під час огляду місцевості прикордонники виявили біля кордону 6 пакунків, в яких знаходилось 3 тисячі пачок цигарок. Тютюнові вироби наразі доставлено до відділу прикордонної служби «Ділове». Тривають заходи по встановленню кола осіб, причетних до протиправної діяльності.
Про свою роботу протягом 5 років відзвітували працівники обласної профспілкової організації культури. Так, протягом звітного періоду зіткнулися з низкою проблем, зокрема пов'язаних з недофінансуванням галузі. Також відпрацювали чіткий механізм дій на наступні 5 років. Деталі знають мої колеги. Профспілки працівників культури відзвітували про 5-річну діяльність. Звітно-виборча конференція зібрала в одному залі представників організацій з усіх районів краю. Особливістю цього періоду, що зараз пройшов у нас, приходилось виборювати свої права, відстоювати права працівників культури і під стінами Верховної Ради, під Кабінетом міністрів, писали листи звернення, і все зводилося до того, що недофінансування і надалі продовжується сфери культури. Зіткнулися минулоріч працівники культури з проблемами недофінансування галузі. Зокрема, місяцями працівники музичної школи Воловеччини не отримували не те, що надбавок, а й заробітної плати. Проблема в тому, що область край дотаційний, а субвенції ця галузь не має, однак проблему вирішити вдалося. Є невеличкі такі, як кажуть, зміни, є приємні такі приємні справи, тобто в музичній школі зараз 5% з січня місяця почали відплачувати надбавку. На конференції схвалили порядок денний, заслухали звіт голови ревізійної комісії, схвалили й основні напрямки дії обласної профспілкової організації працівників культури. Ми склали план дій на майбутні 5 років. Тому що нам превеликий жаль, мушу сказати, що культура ще все залишається тою галуззю, де дуже багато невирішених питань. Культура – це та галузь, без якої нації, держави існувати не може, але на превеликий жаль, це наймолодша, найобділеніша донька у нашому суспільстві. Основні напрямки для дії організації на наступні 5 років – це організаційні та фінансові зміцнення галузі, захист трудових інтересів та прав працівників культури та відстоювання інтересів представників професійних спілок. Середня зарплатня штатного працівника в Україні у квітні цього року склала 10 269 гривень. Такі дані повідомляють у Держслужбі статистики. Серед регіонів найвищі зарплати у працівників – Києва, Донеччини, Київщини, Дніпропетровської та Запорізької областей. Родині хлопчика, який потонув на Воловеччині, виплатять матеріальну допомогу. Про це на своїй сторінці повідомив помічник президента Андрій Єрмак. За словами Єрмака, родина 11-річного загиблого хлопчика отримає матеріальну допомогу з районного та обласного бюджетів. Відповідні рішення на рівні Воловецької райради та Закарпатської обласної державної адміністрації вже прийняті. Документи оформлені, гроші виділені і надійдуть родині загиблого через Укрпошту ще цього тижня, додає Андрій Єрмак. Як зазначають у Закарпатській ОДА, мова йде про 30 тисяч гривень, 10 тисяч з районного та 20 тисяч з обласного бюджету. Нагадаємо, 11-річний Сергій Церуш загинув 23 травня під час навчального процесу, коли вийшов на перерві подивитись на річку, що піднялась внаслідок паводку, та впав у ріку. Цьогоріч на Закарпатті за кошти бюджету і спонсорів планується оздоровити понад 40 тисяч дітей. Загалом на ці цілі у 2019 році в обласному та місцевих бюджетах передбачено 37 тисяч 788 тисяч гривень. Це на 13% більше, ніж було використано минулого року. За рахунок бюджетних коштів, послугами оздоровлення та відпочинку заплановано охопити 30 220 дітей шкільного віку, з них 22 560 – діти пільгових категорій. Окрім того, за кошти з інших джерел, на заборонених чинним законодавством, додатково планується оздоровити близько 10 тисяч школярів. Минулого року у Черкасах на всеукраїнських змаганнях бригад екстреної медичної допомоги саме лікарська бригада Закарпаття стала чемпіоном. На правах переможця наступні змагання відбуватимуться саме в нашій області. Стартують навчання вже завтра, тож що чекає на медиків та скільки буде учасників, дивіться у сюжеті. Закарпатські медичні ралі 2019 відбудуться в області. 43 команди, з яких 7 іноземних – з Румунії та Угорщини, Словаччини та Польщі, Латвії, Литви та Казахстану – приїдуть на Закарпаття, щоб позмагатися, чия бригада швидкої допомоги найкраща. Всього лікарі екстреної медичної допомоги матимуть 12 завдань. Серед них – теоретичні та практичні, але всі максимально наближені до реальних ситуацій. Для прикладу, там, чи ДТП, чи інші варіанти якоїсь надзвичайної ситуації, то ми будемо моделювати на такому рівні, щоб це виглядало природньо, що це дійсно так. Це із статистами, з певним макіяжем, із певними відповідними елементами тої ситуації, яка сталася.
До початку змагань завдання для всіх невідомі. Але окрім дорожньо-транспортних пригод, це також можуть бути випадки, коли потрібно надавати допомогу пацієнту в гострому стані, проводити серцево-легеневу реанімацію та опрацьовувати різні травми. Всього очікується близько 500 учасників. Відповідно, на вулицях можна буде зустріти велику кількість швидких. Лікарі просять громадян не панікувати та віднестися до навчань із порозумінням. Ми будемо їхати, приміщатися з міста Ужгород в Берегово і навпаки. Буде на вулиці багато карет швидкої медичної допомоги, але організоване переміщення буде в супроводі поліції. Не трапилось ніякої надзвичайної ситуації. Це ми будемо демонструвати на сьогоднішній день рівень підготовки екстреної медичної допомоги. Змагання триватимуть 3 дні із 5 по 7 червня. Вже завтра в Ужгороді змагання відкриє міжнародна конференція за участі провідних спеціалістів США та Канади, які ділитимуться своїм досвідом. Також свою майстерність на швидкість, вправність та безпечність покажуть водії карети швидкої допомоги. До Дня захисту дітей у комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр» Свалявської районної ради пройшли урочистості за участі вихованців закладу. На святі зібралося чимало гостей – батьки, друзі закладу та представники влади. Серед них були і мої колеги, тож більше у сюжеті. Святковий настрій, вірші, танці та пісні. Так урочисто відзначили День захисту дітей в інклюзивно-ресурсному центрі міста Свалява. Діти дуже старанно готувалися до заходу. У декого з них саме сьогодні відбувся дебютний виступ перед глядачами. Директор навчального закладу каже, тут займається близько 200 дітей. До кожного з них мають особливий підхід. У нас є 25 інклюзивних класів, 16 дітей є на індивідуальній формі навчання. На базі центру вони отримують корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні заняття. Також дітки отримують заняття із кваліфікованими педагогами, які мають відповідну кваліфіковану освіту. Це дефектологи, оліфренопедагоги, сурдопедагоги, практичні психологи в нас працюють, вчителі лікувальної фізкультури, реабілітологи. Голова Свалявської районної ради, яка також була присутня на заході, каже, з часу відкриття центру пройшло зовсім мало часу. Однак результат його роботи неможливо не помітити. Дітки з особливими освітніми потребами, батьки їх супроводжували у місто Мукачево, Ужгородський район, а на базі Свалявського району не було такого закладу відкрито. І важливо тим, що зараз наші дітки Свалявського району можуть отримувати тут корекційні заняття. На завершення свята очільник облради Михайло Рівіс вручив діткам солодкі подарунки, а директору центру грамоту обласної ради за вагомий внесок у реалізацію державної політики у сфері виховання підростаючого покоління, сумлінну працю та високий професіоналізм. Я переконаний, що ви за це маєте отримати подарунки. І зараз ми із тьотю Женю, яка збирала, пакувала ці всі подарунки із пані Мирославою, зберемо і подаруємо вас, але дозвольте до того, як я це зроблю, нагородити керівника цього закладу грамотою Закарпатської обласної ради Ганну Георгіївну. Після урочистої програми для дітей організували солодкий стіл, а гості заходу мали можливість оглянути приміщення центру та детальніше ознайомитися з його діяльністю. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Дорожні проблеми, дерева у вибоїнах. Журналістський турнір «Хто спритніший?». Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось в наступних випусках.